понад 70 спеціальностей пропонує безкоштовно опанувати Державна служба зайнятості. Навчатись коштом держави можна шляхом отримання ваучера. Видача ваучера на навчання дає можливість опанувати новий фах або підвищити кваліфікацію за набутою професією. Взагалі, ваучер – це документ встановленого зразка, який видається одноразово і надає право громадянам на проходження навчання за встановленим переліком професій та спеціальностей за рахунок коштів загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. У 2023 році вартість ваучера максимально складає 26 840 гривень. На випадок, якщо навчання перевищує фіксовану вартість ваучера, то різницю здобувач професії сплачує самостійно або ж за кошти роботодавців. Право на отримання ваучера мають люди певних категорій. Вік яких становить більше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років і, зрозуміло, до виповнення ними пенсійного віку. Ознайомитись з повним переліком осіб, які підлягають можливості отримання ваучера, можна на сайті Центру зайнятості. Завдяки ваучеру студенткою Херсонського національного технічного університету стала Ольга Пуляк, яка викладає у Кропивницькому університеті імені Винниченка. Жінка опанувала дисципліну харчові технології. Мене зацікавило взагалі, ну це нові перспективи. Наш університет розвивається, він планує відкривати нові спеціальності, нові лабораторії і, відповідно, фахівці потрібні з одного боку, з іншого боку, ну, харчові технології просто мене цікавили і в нашому місті тоді не було закладів освіти, вищої освіти, які пропонували таку спеціальність. Через воєнний стан в країні зріс рівень безробіття. Через це планують розширити спектр спеціальностей, що можна здобути. Спочатку 23-го року було вже надано 12 ваучерів жителям Кіровоградщини. Найближчим часом вже вносяться пропозиції і планується розширення даного переліку до 130 позицій. В перспективі відбудови країни даний перелік планується розширити галузями сфери будівництва і залізничного транспорту. Навчатися можна у сфері ІТ, будівництва, транспорту, освіти, медицини та низки інших спеціальностей. Перелік актуальних ваучерів можна побачити на сайті Державного центру зайнятості. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.